Новини до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. У важкому стані 12-річний хлопчик зі Славути, якого вчора вдарила струмом на залізничному вокзалі. Про це повідомила лікар-комбустіолог опікового відділення Хмельницької обласної лікарні Оксана Хуторцова. За її словами, дитина отримала 50% опіків тіла і потребує оперативного втручання. Нагадаю, вчора ввечері у Славуті хлопчик виліз на дах вантажного потягу і доторкнувся до високовольтної лінії. Від ураження струмом на ньому загорівся одяг. Дитину доправили до реанімації Славутської центральної районної лікарні, а звідти перевезли до Хмельницького. Стан хворого важкий. Важка опікова травма – це електроопіки, вони, як правило, завжди глибокі. Площа опіків до 50% поверхні тіла і опіки глибокі. Друга А, Б ступінь. Хлопчик потребує дороговартісного тривалого лікування. Завтра йому буде проведене перше оперативне втручання. 7-річний хлопчик, якого вчора збив автомобіль у Хмельницькому, перебуває в хірургічному відділенні міської дитячої лікарні. Його стан задовільний, повідомила головний лікар медичного закладу Наталія Зимак-Закутня. Нагадаю, вчора о 18-й годині на вулиці Курчатова у мікрорайоні Гречани дитину збила маршрутка. За словами речниці обласного управління поліції Інни Глеги, хлопчик перетинав дорогу нерегульованим пішохідним переходом. В результаті аварії дитина отримала забої. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження, повідомила Інна Глега. Якщо вину водія маршрутного таксі доведуть, йому загрожує до 3 років обмеження волі. Слідчі наразі з'ясовують всі обставини ДТП. Медичний ліфт сьогодні запрацював у Хмельницькому військовому шпиталі. Гроші на його встановлення збирали майже 2 роки. За словами директора благодійного фонду охорони здоров'я військовослужбовців Хмельниччини Володимира Волинського, підйомник обійшовся у 535 тисяч гривень. Це повністю благодійні кошти. Зараз у військовому шпиталі, що на вулиці Чорноволи, лікуються та проходять реабілітацію 150 пацієнтів. Серед них – ветерани та бійці АТО. Більше розкаже Юрій Курочка. Михайло із Кам'янця-Подільського отримав поранення на сході. Тимчасово пересувається на візку. Без сторонньої допомоги, розповідає медсестра Нелі Хімченко, хлопець обійтися не може. Щоб транспортувати Михайла з палати на маніпуляції, медична сестра залучає колег. Не було ліфта, то носили хворих на ношах. Брали, допомагали нам лікарі, медсестри і молодший медперсонал. Ну, слава Богу, є ліфт. І тепер вже легше всім з ліфтом. Триповерхове приміщення Хмельницького військового госпіталю звели у 40-х роках минулого століття. Проєкт шпиталю не передбачав встановлення ліфта, розповідає начальник медзакладу Сергій Мельник. З початком бойових дій на Сході збільшилася кількість важкотравмованих і, каже, виникла потреба в підйомнику. Збільшився потік важких хворих, травмованих, які не могли пересуватися самостійно, а потужності госпіталя у санітарах не було. Тому ми відчули гостру потребу в побудові ліфту для того, щоб транспортувати швидко і якісно травмованих і поранених на другий і на третій поверх, безпосередньо в реанімаційне відділення, а також операційне, які розташовані поверхом вище. Павло Гуцал лікувався в госпіталі разом із дружиною. Тоді на собі відчули, як важко підніматися з поверху на поверх. Я лікувався з дружиною і бачив проблеми. І ми сказали, так далі бути не може. В одіялах облизано ніхто носити більше в 21 столітті людей не буде. Через це всього все почалося. Постійна робота, 20 місяців постійна робота. Це дуже велика справа. Павло Гуцал об'єднав навколо ідеї встановлення ліфта однодумців. У вересні 2016 року у госпіталі створили благодійний фонд і розпочали збір коштів, каже директор фонду Володимир Долинський. Кошти поступали від організації, від фізичних осіб, від юридичних осіб, зі шкіл. Кошти поступали з дитячих навчальних закладів. Кошти були різні – від 50 гривень і до десятки тисяч гривень. Коли дзвонить, скажімо, людина представляється і говорить, я інвалід другої групи, ну, я хотіла б пожертвувати те, що можу. 50 гривень. Підйомник, який встановили у шпиталі, має кілька рівнів захисту. Всередині кабіни регулюється температура, є кнопки виклику медсестри та зв'язок з диспетчером. Юрій Курочка, Юрій Чорний. Новини. Поділля Центр.
Нова об'єднана територіальна громада з'явиться на Хмельниччині. У Славутському районі 9 сільських рад утворять Улашанівську ОТГ. Про це нам повідомила радник з питань децентралізації Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Вікторія Любенчук. Після об'єднання Центральна виборча комісія має оголосити у цій громаді перші вибори. За словами Вікторії Любенчук, всього на Хмельниччині планують утворити 53 об'єднаних тергромади. Станом на сьогодні їх є 41. Нині в області залишаються 4 райони, де не утворено жодної громади. Теофіпольський район, Ізяславський район, Староконстантинівський район і Вінковецький район. Згідно перспективного плану, там є громади, але на даний час така в нас ситуація. Ми зараз безпосередньо, як Центр розвитку місцевого самоврядування, активно працюємо над цим, щоб там, щоб доповісти, проінформувати людей, щоб розказати їм, що таке реформа, що таке, тому що в них немає на даний момент прикладів, щоб подивитися на своїх сусідів з їхнього ж району. Пересувний стоматологічний кабінет сьогодні працював у селі Ліщани Ізяславського району. Троє медиків обласної стоматполіклініки надавали послуги селянам та підопічним місцевого будинку-інтернату для людей похилого віку. Найбільше роботи на таких виїздах, каже лікар Олександр Вакалюк, у хірургів. Ми не можемо фізично охватити ту кількість роботи, яку вони потребують. Люди хочуть бути вислуханими. Люди хочуть поділитися своїми проблемами, люди хочуть отримати якусь порцію уваги, порцію того самого лікування. Завідувач Ліщанської амбулаторії загальної практики сімейної медицини Андрій Андросенко каже, візиту дантистів з обласного центру чекали. Зубного лікаря в цьому селі немає останніх 3 роки. 3 роки вже кабінет не працює. Скоротили ставку лікаря. І лікар пішов. Підопічні будинку інтернату возимо у районну стомат-поліклініку. Машину, якщо там болить, то рішаємо всі питання. З якими проблемами зверталися селяни до дантистів і чому у Ліщанах закрили стомат-кабінет, розкаже Світлана Поробок у завтрашніх випусках новин. Понад 220 тисяч рецептів за урядовою програмою «Доступні ліки» отримали жителі Хмельниччини з початку року. Про це повідомила головний спеціаліст з організації та надання первинної медичної допомоги обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Трач. За її словами, цьогоріч на виконання програми область отримала більше 33 мільйонів гривень субвенції. До виписки рецептів залучено 807 лікарів первинної ланки. Хочу нагадати телеглядачам те, що 5 лютого наказом Міністерства охорони здоров'я номер 177 був розширений реєстр лікарських засобів, які входять в програму «Доступні ліки». Туди додавалось 2 лікарських засоби, 2 міжнародних непатентованих назви – це лозартан та глібенкламід. Станом на 1 квітня вже виписано понад 220 тисяч рецептів, з них утоварено понад 170 тисяч рецептів по сумі відшкодування. Взагалі на область на 2018 рік субвенція з державного бюджету на місцеві бюджети була виділена у сумі 33 мільйони 121 тисячі 600 гривень. На сьогодні відшкодовано 6 мільйонів 710 тисяч гривень, що складає від загальної суми відшкодування майже 21%. Уже понад 100 тисяч жителів області скористалися даною програмою. Нагадаю, отримати ліки безоплатно або з частковою доплатою можна у будь-якій аптеці, що підписала договір з місцевим органом влади, долучилася до програми і має наліпку «Доступні ліки». 50 дітей з Волновахи Донецької області відвідають Хмельниччину на Великодні свята. Їх візит відбуватиметься у рамках всеукраїнського проєкту «Схід та Захід разом». Про це повідомила керівник прес-служби Хмельницької облдержадміністрації Інна Михайлова. Впродовж 4 днів діти перебуватимуть у родинах із Дунаєвецького та Кам'янець-Подільського районів. Для гостей також заплановані майстер-класи, змагання та екскурсія до старої фортеці. 3-метрову ілюмінаційну писанку встановили на вулиці Проскурівській у Хмельницькому, повідомив начальник міського управління культури Артем Ромасюков. Яйце прикрашає гірлянда. Засвітити його планують сьогодні ввечері. Писанку встановили на початку Проскурівської навпроти дитячого світу. За словами Артема Ромасюкова, біля кінотеатру імені Шевченка, де розташовувалося Великоднє містечко, місця для 3-метрового яйця не знайшлося. Грошей на цю писанку з міського бюджету не витрачали, каже посадовець. Її безкоштовно встановлює тернопільська фірма, у якої міська влада замовляла ілюмінацію на новорічну ялинку. Це всі новини на цю годину. Побачимось!